По-перше, укріпив нас у вірі, дав віру в те, що наша перемога є неминучою і дуже швидкою. Але це залежить від того, наскільки ми будемо вірити і наскільки ми будемо виконувати волю Отця Небесного, будучи воїнами Господніми. Зібраних воїнів цих, благослови, скріпи і дай серце мужнє на супротивників, даруй свого світлого ангела, ворогам же і супротивникам пошли ангела жаху.